дуже. Я почав дзвонити батьки. Привіт, друзі! Привіт всім! На жаль, ми знову зустрічаємося під час війни. Зараз у нас триває війна. Росія напала на Україну. І ми тримаємось, ми чекаємо на перемогу. У нас в гостях дуже наш добрий і старий друг, але не за віком. Його звати Кирил Момот. Вітаю. Вітаю всіх. Вітаю. Добрий день. Я не відкрию таємницю, якщо я скажу, що ти зараз знаходишся у Польщі. Ти багато років назад туди переїхав зі своєю сім'єю. Так. Розкажи, будь ласка. Будь ласка, в який момент тебе застала війна? І що це для тебе було? Які відчуття ти? Що ти відчув? Ну, війна застала дуже несподівано, тому що, чесно кажучи, я був одним з тих, хто не вірив у війну. І... Просто зранку мені подзвонила дружина десь о 6 чи о 7 ранку і сказала: «Біжи до комп'ютера, включай, дивись, що там відбувається». Я
Вона навіть не сказала по телефону, що почалася війна. Я потім, як уже включив це все, то а, ну, шок питання був. Приблизно, яка година це була за українським часом? Десь 6-та година, може ну, 7-ма максимум. Ну, вже 2-3 години війна тривала. Так, так. І перше, що я зробив, звісно, я почав дзвонити батькам, дізнаватися, як вони, так. Став умовляти, щоб вони виїжджали. Ну, почалася паніка, і дійсно було дуже важко з нею справитися, але ну, ми мали якось брати себе в руки, включати голову, оцінити правильну ситуацію і ну, якось щось з цим робити. Війна – це наш суцільний біль усіх українців і усіх людей світу, з ким це траплялося. Тому ми не одні. Це саме головне. Увесь світ нас підтримує. Я знаю, що в тебе чудова родина. В тебе і тато, і мама дуже просунуті і цікаві люди. Розкажи трішечки, будь ласка, про них. Ну, це дійсно правда. Дуже хотілося б похвалитися тим, що я вважаю, що в нас ніколи не було проблеми батьків і дітей. То якось спочатку вони мене якось виховували, а потім в певному віці такі стосунки переросли у більш дружні. Вони у тебе унікальні люди. І що ви, і що у вас не було і не буде, дай Бог, проблем, які от виникають іноді. Ну так, я вважаю, що у нас дуже гарні і дружні стосунки, батьки завжди мені допомагали і в моїх починаннях, і в моїх якихось нових ідеях. І коли я попросив навіть купити гітару, від мене не відмахнулися, а підтримали моє нове захоплення ще тоді в дитинстві. Ну і батько теж був музикантом, він вокаліст. Але давно вже не займається. Ну, це ще в молодості було. Ну і саме від батька. Музиканти – це чисті душі. Ну так. Люди унікальні. Тому якщо він серйозно займався музикою, то він і не покинув нею займатися. Я знаю, що нещодавно ви записали... ти написав пісню, і ви з татом заспівали. Чи тато твої слова написав? Нагадай мені, будь ласка. Тато написав текст, я написав музику, аранжування і заспівав. Ну і так у нас виглядає співпраця. Ми, на жаль, чудово, знаходимося ми далеко. Продовжимо, ми послухаємо пісню і продовжимо говорити про твою чудову, про твоїх чудових батьків, про твою чудову родину, сім'ю, тому що є про що поговорити. Ой, лиха година, стукав рідну хату, прийшов час козаче за своє воювати, за дружину й доньку, і за сина з татом, за рідную землю йдемо воювати. Пам'ятайте, браття, уєднані сила, постоїм за тебе, моя земля мила. Віддамо без жалю, ми життя єдине, за священну землю, за рідну Україну. За лани широкі, за ліси кручі, за вірші Тараса, за дні проревучі, за небесну сокню, за тяжкую долю, і за дух незламний, за нашую волю. І є з нами віра, і є з нами сила, і в зеленім лузі червона калина, до рідного дому знайома стежина. Ми, ненька, рідна Україна.
синій. Хай щастить усім нам, слава Україні. Діє з нами віра, діє з нами сила, і в зеленім лузі червона калина. До рідного дому знайома стежина, діє з нами ненька, рідна Україна. Ми послухали пісню, народжену, на жаль, війною. В попередньому ефірі ми з Олександром говорили багато про війну. І це дуже боляче, дійсно, і він це відмітив, і ми це відчуваємо. Давай поговоримо про твою чудову родину і ще все продовжимо про твого тата. Я знаю, що в нього є такий талант кулінарний. Його шакшуку я зацінила, мені сподобалося. Це так виглядає естетично, приготування, все таке чисто, витончено, красиво. Навіть інколи отак от дивилась, як він робить. Я декілька відео бачила. І мені було важко уявити, що це він все робить сам. Напевно, твоя мама десь стоїть за кадром і все йому підготовлює, вимиває, вичищає, я не знаю, підказує, щоб була естетика. Ну, звісно, мама допомагає. Мама ще виконує роль оператора там. Вау! Так. Ну, а взагалі, цей потяг до естетики, це я вважаю, що це теж якось виникає з тяги до творчості і цей перфекціонізм, щоб жага до прекрасного, до ідеалу, і скрізь і в музиці, і в їжі, і в тому, як та їжа виглядає, як пахне, і так далі. Так, це дуже круто, що вони в такому тандемі. Ну так. Що їх це об'єднує і вони ловлять у цього кайф. Я це відчула, і я відчула, мені стало цікаво. Звісно, я знаю рецепт шакшуки і так далі, але я з задоволенням переглянула і отримала задоволення. Дуже класний канал, називається Момот. Нагадай мені. Кухня просто. Кухня просто, і там є твоє, ваше прізвище Момот, так? Так, Валентин Момот, кухня просто. Так, тому переглядайте, заряджайтеся цим добром, дружньо. І підписуйтесь. І підписуйтесь, і заряджайтесь доброю, доброзичливою, радісною, сімейною і творчою атмосферою. Так. А твоя мама, хто по спеціальності? Моя мама все життя працює, якби так скажемо, в торгівлі, бо вони мають невеличкий магазин з одягом. Ну, і це такий сімейний маленький бізнес. Тут мої батьки і тут працюють разом в такому тандемі. Вони все життя і працюють, і відпочивають разом, і розважаються разом, і якось так. Тобто, бізнес разом. Дав Бог справжнє кохання. Я вважаю, що так.
Це чудовий приклад і радісні новини, яких нам так всім зараз не вистачає. Так. Я хочу спитати в тебе, яким чином ти зі своєю сім'єю, своєю дружиною, коли і яким чином, і як прийшло це рішення переїхати до Польщі, до такої красивої і до такої дружньої нам країни, такої ахайної. І я коли туди потрапила вперше, в мене було досить велике враження. Я взагалі кожного разу, коли от з Західної України переїжджала кордон, там буквально у моїй уяві це так, я вступаю крок, і я вже десь у касці. Так. Я ступаю крок назад, і я десь ближче до Росії, в аду якомусь. І я не можу зрозуміти, от люди з центральної, ви мене вибачте, люди з Західної України, але я кажу так, як я думаю, люди там десь з центральної України, чи там, де кордони Сіадською Росією і з Білорусією, хоча кажуть, там порядок. Я давно не була, не знаю, не можу про це обговорювати. В Росії я колись була, я знаю, як вона виглядає. І тому в мене завжди питання, в дитинстві я була. Яким чином от люди, які, у яких кордон з Росією, зрозуміло, там, і з іншими країнами, ну, коли кордон є з Чехією, Польщею, ну, в першу чергу з Польщею, потім, що там, з чим ще кордон близько на Західі? Тільки Польща чи ще щось є? Ні, ну... Пару кроків і інша країна? Чи... Ні, ну, є ще там Молдова, Румунія, але я там не був, не знаю. Словакія, Словакія наче ще так теж дуже щільно знаходиться. Румунія, так? Чехія. Чехія вже більше там хоче. Словакія, так, я мав на увазі. То яким чином люди не можуть навчитися, от як настільки любити країну? Це ж здається, от раз і перейняли. Ну, це впливає, з ким ти спілкуєшся, з ким ти поруч живеш, ти перебираєш риси характеру, хочемо ми чи не хочемо. Наше оточення на нас впливає. І от чому це ніяк не впливає на Західну Україну і на Україну? От такий гарний приклад. Для мене це дуже велике питання, яке я собі доволі часто задаю і не можу зрозуміти, чому саме так. Тому повернемося, це я відступ зробила, повернемося до того, яким же чином ти переїхав зі своєю сім'єю у Польщу. Ну, в планах, план до переїзду до Польщі народився в 2013 році. Просто ідея була поїхати, здобути ще вищу освіту європейську. Угу. Хотілося здобути, так, хотілося здобути освіту більш пов'язану, звісно, з звукорежисурою, зі студійною працею і так далі. Але тут трошки не склалося так, як гадалося, і довелося вже маневрувати на місці, скажімо так. Тому я отримав освіту філологічну. Вау! Мене... Так. Дякую. Це польська мова? Ні, це англійська мова. Ну, це взагалі круто. Дякую, англійська. Польська також круто, ну, українська, польська. А англійська – це мова всієї нашої планети, це мова комунікації. Всі люди знають її. Ну так, майже. Щоразу так, просунуті. Хотілося б, щоб всі. Ну, ти знаєш, в Індії, яку не далеко не назвеш просунутою країною, бо там ці касти і все, що з цим пов'язано. Ну, буквально кожний в самій бідної сім'ї людина знає англійську мову, бо це колись була колонія Англії, ну, так. Але все одно не тільки просунуті, комусь повезло знати із дитинства. Мені б хотілося, щоб англійську мову ввели як другу обов'язкову
Після української? Дуже гарна ідея. До речі, у нас англійська мова, на відміну від інших шкіл, була з першого класу. Так що це я знаю, що завжди була іноземна мова з п'ятого всіх врешті шкіл. Я думаю, з першого класу треба починати вчити. Я думаю, що з дитячого садочка, бо навіть мови так закладуються до 3 років, здається, чітко. Угу. Чи до 5. От я трошки це питання не пам'ятаю. Ну, десь так. Так, я знаю, що деякі викладачі, наприклад, у нас був ще викладач німецької мови, у нього була методика навчання дорослих людей така, як навчають мові дітей. Тобто він не розказував правила там язика і так далі, він намагався їх пояснювати німецькою мовою, як це роблять дітям, які ще не вміють розмовляти. І таким чином, якби, вживляють мову. Цікаво. Тоді я пропоную послухати пісню нашої надзвичайно улюбленої усіма нами країною, країна, яка нам простягнула свої обійми, своє серце і свою душу, Польща. Для мене це явилося новиною, що пісня «Война» була зроблена, відома пісня «Польська война» була зроблена на твоїй студії. Така назва чи ні, поправлена? Так, все правильно, «Война». Ти можеш трошки розказати про запис і як це сталося? Так, цю пісню співає моя дуже давня клієнтка, яка вже стала другом. Ми дуже багато пісень зробили разом, і коли почалася війна, то вона дуже, ну, це її вразило, вона дуже перейнялася цим. І зібрала ще кілька своїх друзів, поляків-музикантів, і вони в такий спосіб вирішили нас підтримати, показати, як вони переживають, показати, що для них це важливо, що вони з нами, що все це, що відбувається, це неправильно і так не може бути в світі. Так, кожен день в Україні відбуваються злочини проти всього людства. Так. Проти України, ну це і проти всього людства. Тому ми з надзвичайним задоволенням і увагою послухаємо пісню наших друзів з Польщі, яка досить проникливо розповідає нам про те, що відбувається зараз. Войно, виповідаю ці війни. Войно, виповідаю ці війни. Мам запаси напоїв, мурованих przebojów. Pokojowych nastrojów i sercowych podbojów. Ile jeszcze trzeba terroru, ile jeszcze trzeba horroru, aby każdy wreszcie zrozumiał, żaden mundur nie ma honoru. Ile jeszcze będzie rozpaczy, ile jeszcze będzie potrzebów, zanim każdy wreszcie zobaczy, żadna flaga nie jest potrzebna. Wojno, wypowiadam ci wojnę. W ślad za hrabią tą stoję, ze stoickim spokojem. W imię światłej swobody pod sztandarem niezgody. Ile jeszcze trzeba przywódców, którzy wciąż gadają o wrogach, aby wreszcie stało się jasne, władza nie pochodzi od Boga. Ile jeszcze będzie przemówień, ile podłych strzał z ukrycia, zanim każdy wreszcie zrozumie, nie ma nic świętego prócz życia, nie ma nic świętego prócz życia. Wojno,
wypowiadam ci wojnę. Już się ciebie nie boję. Śmieszy mnie twoja zbroja, twoje durne ustroje oraz wszystko, co twoje. Wojno, wypowiadam ci wojnę. Wojno, wypowiadam ci wojnę. Wojno, wypowiadam ci wojnę. Wojno. Ця пісня моєї дуже хорошої знайомої, яка називається, хотів сказати, яка має на ім'я Ася Куклінська. І головний посил цієї пісні дуже цікавий такий. Він: ми оголошуємо війну війні. Тобто війна, ми оголошуємо тобі війну. І... Приголомшливо. Так, дякую. На мене це склало дуже велике враження. Я перший раз почула цю неймовірно красиву пісню на Ютубі, просто так випадково. І коли ти мені надіслав, що це буде в нашій програмі, я спочатку не зрозуміла, а чому саме ти хочеш послухати цю пісню? І тому я в тебе запитала, коли ми спілкувалися, чому ця пісня? І для мене це було дуже дивовижно вияснити, що ти долучився до створення цієї пісні. Я ще хотів від себе подякувати теж всім полякам і всій польській нації за те, що так нам допомагають, за невірогідна попросту кількість допомоги, яку нам оказують ці люди. Я вважаю, що вони стали для нас справжньою родиною, європейською родиною на багато років, і не те, що там на багато, маю надію, що назавжди. Дорогі наші брати і сестри, поляки, ви не уявляєте, наскільки ми вам вдячні за те, що ви оберігаєте наших самих рідних людей. Тоді повім трохи по-польську. Я дякую дуже всім полякам і цілому краю, цілої Речі Посполітої за невірогідне вспарчі нашого краю і наших людей, за те, що пригорнели нас в своєму краю і даючи тиле помоці. Єстешме дуже вдячні від цілого серця. Дякуємо вам. Дуже вдячні. І Кирил, велика тобі подяка за те, що ми можемо подякувати нашим братам і сестрам, полякам на їх рідній мові. Ну, я вважаю, що це такий культурний обов'язок людини, яка приїжджає до іншої країни. Це просто повага до людей і до країни, до якої ти приїхав. Це має бути обов'язково. Так само, як обов'язково говорити тою мовою, в якій країні ти народився. Звісно. І хотілося б, щоб до нас теж, коли люди приїжджають до України, щоб вони вчили нашу мову і зверталися по-українськи, як це робиться в усіх інших країнах. І ми знаємо... В Німеччині по-німецьки, в Англії по-англійськи і так далі. Так, ми знаємо, нам відомо дуже багато прикладів, коли люди приїжджають з Китаю, з Африки, з будь-яких країн і дуже швидко опановують українську мову. Угу. Так, це в них добре. Так, це теж щось таке, що важко повірити. Люди, які розмовляли все життя зовсім іншою мовою, не зі слов'янської групи язиків, і в них вдається це вивчити. А начебто сусіди, які цілий час називали себе братами і так далі. Ну, добре. Не будемо псувати настрій.
Ми так чудово поговорили про твою родину, про твою сім'ю. Розкажи трішечки про свою саму найближчу людину, про свою дружину. Ми зовсім нічого про неї не знаємо. Ну, з дружиною ми познайомилися 8 років тому. І це теж такі, на мою думку, невірогідний випадок, тому що коли познайомилися, зрозуміли, що ми насправді, от, англійською мовою є чудове слово soulmate. Я навіть не знаю, як це поняття перекласти. Якась рідна душа, споріднена душа. І всі, і чудово, коли стосунки будуються на однакових цінностях і на цьому душевному спорідненні, а не на якихось, ну, інших речах. Тому я вважаю, що мені теж пощастило, дружина мені допомагає і з деякими справами в музичному бізнесі. Вона зробила для мене чудовий сайт, вона вміє це робити. Завжди підказує мені щось, вона завжди є першим слухачем того, що я роблю. От. Скажи, будь ласка, от ми продивилися цей потрясний ролик, дуже красивий. Там це реклама, це якесь модне видання, так? Так, журнал «Грація» – це італійський щотижневик модний. І от це один з клієнтів, котрі придбали ліцензію на використання моєї музики у своїх відеороботах, у своїх промокампаніях. Тобто, скажи, будь ласка, якщо я правильно зрозуміла, то саме твоя кохана дружина тебе надихнула зробити крок, щоб тебе побачили ці відомі, як сказати, бренди, фірми. Я знаю, що це не одна така твоя робота, і я була приголомшена колись, коли побачила першу твою роботу. Здається, щось було пов'язане з авто, реклама авто, і дуже там була чудова музика. Як це відбулося? Це твоя дружина тебе надихнула, так? Ну, не зовсім. Хотілося б сказати, що так. Моя дружина надихає мене на перемоги в цій сфері. Тобто я рухаюсь вперед, росту над собою, здобуваю якісь плюшки, скажімо так. І на це мене надихає моя дружина теж. Ну, в більшій ступені. Моя дружина і моя родина в цілому. А історія з композиціями для промо і так далі, то у мене є дуже велика бібліотека таких творів для реклами, для промо, на які клієнти купують у мене ліцензії і використовують в своїх відеороботах. У мене вже цілий ряд є відомих клієнтів, якщо можна їх перечислити чи не можна, якщо це не буде рекламою, не знаю. Я думаю, що ми задоволенням послухаємо про твоїх клієнтів, як ти кажеш, це дуже цікава тема. Так, я, ну, продав біля 2000 ліцензій у 86 країнах світу на використання моєї музики. І серед моїх клієнтів є навіть, ну, світові бренди, такі як Visa, Huawei, Lincoln,
аукціон Sotheby's, Michelin, Liquimoly, лабораторія Abbott, ну і так далі. Це далеко не всі, у нас не вистачить ефірного часу, до речі, перераховувати. Я назвав такі самі, які згадуються, які на слуху. Це щось нереальне. Я ніколи не могла би уявити собі, що ти досягнеш таких великих результатів. І дякую. Я думаю, що це тільки початок в твоєму випадку. Так, я сподіваюся, що це тільки початок. І я знаю, що я просто знаю, що є дуже великий простір для зросту в цьому напрямку. І роблю все для цього. А з чого ж все почалося? Якщо я правильно розумію, ти перейняв цю цікавість, цю любов до музики від своїх батьків, від свого тата. Так. І як це все відбувалося, в якій послідовності? Я знаю, що ти багато років виступав з рок-гуртами, і чи це був один гурт? Розкажи, будь ласка. Моє захоплення музикою почалося з дитинства. Перший проєкт, який мене вразив, це був оркестр Поль Маріа. От потім я почав слухати більш рокового напрямку музику. Здається, першою касетою до мене попали Def Leppard і Парк Горького. І, мабуть, в той час батько почав помічати, що я цікавлюсь якоюсь роковою музикою, і розказав мені про гурт Deep Purple. Коли я почув першу пісню, я зрозумів, що я хочу навчитися. Я зрозумів, що це задача номер один – навчитися грати на гітарі так, як от ці хлопці. Це мене настільки вразило, що можна на гітарі грати так швидко, так прикольно, такі різні класні речі. І давай послухаємо. Давай так, послухаємо можна. Ці чудові речі, які ти навчився грати на гітарі. Добре. Так. Цей трек народився як експеримент, може. Це був час, коли часи пандемії, коли дозволили перший раз зняли локдаун, я полетів до України, побув з батьками, приїхав назад до Польщі і доводилося відсидіти 10 днів карантину без жодної можливості вийти на вулицю. Ну, а чому б не зробити такий експеримент? Взяти по мінімуму всього, тобто одну гітару, на гітарі грати буквально дві ноти, там як спочатку,
а решту інструментів дограти просто будь-чим, що є вдома, з будь-якого хламу. От. Ну і такий мінімалістичний експеримент, як з мінімуму нот та предметів зробити по максимуму музики. Ну і мені здається, що навіть тексту буквально три слова, тому переслідувався мінімалізм. Чудово. Я хотіла у тебе запитати, що ти полюбляєш, як ти собі покращуєш настрій? Чи потрібні тобі для цього якісь засоби? Як ти перезаряджаєшся? Як ти відновлюєшся? Тому що ти доволі багато працюєш, і з самого ранку ти встаєш і починаєш, і до самої пізньої ночі працюєш. Скажи, будь ласка, як ти поліпшуєш настрій, як ти відновлюєшся? Що тобі треба для того, щоб перезарядитися, сходити на вечірку, випити каву, я не знаю, дехто, і посеред музикантів це розповсюджено люблять накатіть, так, як це називається? Що ти полюбляєш? Які практики? Практики, ну, чесно кажучи, алкоголь я не вживаю дуже давно. Практика більш на те, щоб не перевтомлюватись, тому що гарний відпочинок – це частина ефективної праці. Я не заганяю себе роботою дуже сильно, я роблю перерви кожну годину на 5-10 хвилин. Якщо я вже відчуваю вигорання, то я можу не працювати, наприклад, там і тиждень можу не працювати. Просто відпочивати, набиратися нових творчих сил і ідей. Я не використовую якихось речовин для цього. Якісь цікаві фільми, ігри, прогулянки, зустрічі з друзями. От ти маєш право як з'їздити на тиждень в Голландію, так, Нідерланди? Звичайно. Так, я можу кататися по всьому світі, мабуть. Ну, окрім, може, в Штати ще віза потрібна, а так по всій Європі можу їздити так, без додаткових документів. Ну і що, в Нідерландах ти не заходиш в, як це називається, кофішоп? Ну, я, на жаль, ще ні разу не був в Нідерландах. Але, може, з цікавості зайшов би. Просто подивитися інтер'єр? Подивитися інтер'єр, можливо, щось спробувати, тому що зараз це дуже така тема актуальна, дуже розповсюджені і дуже вивчається. Люди відкривають нові властивості цих речовин, про які ми зараз думаємо. Вони знаходять дуже велику роль в медицині. А в цей момент ці речовини думають про нас, так? Може бути. Скажи, може, будь ласка, ти ж тільки що сказав, що ти не вживаєш таких штуковин. І ти кажеш, що там би ти це зробив. Як це можна пов'язати? Ну, це пов'язано більше з тим, що там би я би відчував, що це є небезпечно, що це є якийсь продукт, який, від якого ти зараз не впадеш і тебе не повезуть на швидкій десь допомозі. Що там якісь є люди, добрі, які... друзі, так? Є такі люди, у яких немає розуму, які люблять експериментувати на своїх друзях. Ні, ну в мене таких друзів немає. Ну, я тобі скажу, що це розповсюджена фішка, типу прикольно, так... десь щось більше комусь там запропонувати. Я думаю, що це недоречні такі штуки. Так, і це дуже недоречно. Як це так, жартувати з друзями, типу, на такому рівні? Це не смішно, коли твоєму другу плохо? Напевно, погано. Це і не дружба. Ну так, це стопудово не дружба. У нас люди іноді не розуміють, що таке дружба. Настільки от ці поняття переплутані тим впливом тої культури, яку нам нав'язували багато років. І багато людей не розуміють дійсно,
ці речі і як їх відрізняти? Що таке друг? Що таке ворог? Я думаю, що дружба – це така одна з форм кохання, тільки без статевих контактів. Це якесь, ну, духовне кохання, скажімо, якщо можна так сказати. Так, тобто я погоджуюсь. Ну, думаю, що якось так. Того часу, як Колумб змотався на нові землі і відкрив їх Америку, люди в Європі не знали, що таке тютюн. Тому я чула дуже класну таку штуку, що козаки далеко не тютюн курили на Запорізькій річці, так само, як і наших в Україні. Україночки давали маленьким, як заспокійливо немовлятам, грудним дітям, коноплі. Це така штука, яка у кожної бабушки росла на городі. І це є в українській культурі. І я що помітила дуже цікаву річ, що виходці з України тут в Голлівуді, які, ну, вже такі відомі, в них дуже така розширена фантазія, і це не може бути, відчувається вплив України, відчувається, от, що вони десь приймали цей досвід давати немовлятам коноплі, щоб вони засипали, бо в них дуже цікава фантазія. Ага. Дуже цікаві сценарії, дуже цікаві шоу вони роблять.
І я так раз-раз-раз починаємо щось говорити, а звідки ти, а мої предки з України. Це насправді так класно це чути, що от дійсно наші люди приїжджають із такими талантами, з таким мисленням. Україна має великий вплив на нашу, на наш всесвіт, на наш конкретний, який наш. І це дивовижно, і це неможливо не помічати. Так, і ще дуже хотілося б відмітити, який вплив зараз, як ми зараз впливаємо на цілий світ. Цілий світ захоплений Україною, це якась нова історія успіху. Я очікую, що це буде нова історія успіху. Та історія була завжди, але вона була прихована, тому що всі це поєднували з Росією. Коли я приїхала в Америку, я багато всім розказувала, що це різні країни, і люди, видно було в їх очах, що вони цього не розуміють. Я кажу, це зовсім інші культури, зовсім інша культура, зовсім інші люди. І вже коли пройшов якийсь час, і вони мали нагоду, так скажемо, за мною спостерігати, вони вже розуміють саме в чому різниця. І коли вже прийшли оці страшні події, то вони вже не кажуть, що Україна – це де. Вони зрозуміли, що я їм казала 5 років, ну майже 5 років, коли приїхала. І вони зрозуміли, чому я так саме на цьому настоювала. Відчули це і з великим захопленням дійсно говорять і про Зеленського. Взагалі Україна їх вражає. Вони кажуть, що Зеленський – це супергеро. Вважаю, що нам повезло з тим, що на цей момент президентом України опинився саме Зеленський, тому що коли треба було проводити дуже багато зустрічей і спілкування з іноземними потенційними партнерами, які допомагають нам дуже сильно і які виділяють дуже багато допомоги, до них треба було достучатися, до них треба було докричатися не тільки мовою політики, але мовою людською, треба було достучатися до їхніх душ. І як ніхто краще, це як нікому краще це вдалося Зеленському, як людині з величезним акторським досвідом, з величезною сильною акторською командою, яка змогла вибудувати так промови, яка змогла дістатися до тих струн людських душ, от що вони взяли і почали нам допомагати. Так. Я вважаю, що я думаю, що за якихось попередніх президентів це був би проіграшний так, варіант. 100%. Так, не саме на хвилі, і я була дуже проти, коли його обрали, і коли за нього проголосували. Я вважала, що він не справиться з цим завданням. Я хочу сказати, що я жодному президенту не довіряю свою долю і не роблю з них кумирів. Так. Це... Я вважаю, якщо він виправдає наші надії, ну супер. У нього так. Своє життя, він чудовий актор, виявився хорошим президентом, ну на даний момент. Далі побачимо, я не хочу хвалити. Ну так. Нехай і далі все буде добре. Нехай до нього приходять правильні рішення. І кожна людина сама має за себе відповідати і сподіватися тільки на свої сили, ні на яких президентів. Однозначно. Тому що ті це люди, правда, які сподіваються на когось, вони потрапляють в складні ситуації. Так. Такі. Це люди, яких ми наймаємо на роботу. Це, до речі, теж політика партії Зеленського, і це вони дуже правильно винайшли і внедрили. За що їм також подяка, за всі речі, які вони роблять, за те, що Україна нарешті
зняла з себе маску і показала своє справжнє обличчя, і будемо сподіватися, що це все буде і надалі продовжуватися, і наша країна буде тільки процвітати і ставати тільки краще, чого ми, її діти, їй бажаємо від всього нашого серця і нашої щирої душі. Слава Україні! Героям слава! Пісня «Козаки» – це народилася в 2003 році і стала нашою першою роботою з батьком. Він написав текст і приніс, показав мені, і ми почали разом створювати. Я написав музику, ми це все зліпили, і так вона народилася. Вперше ми її виконували з моїм гуртом, який був в моєму родинному місті в Кам'янському, а потім, коли я вже переїхав до Києва, вона потрапила... Ну, я потрапив до гурту «Тінь сонця», з яким ми їздили, виступали. І випустили цю пісню в альбомі. Далі в неї якась така цікава доля в цій пісні, що вона три роки поспіль під неї виходив в ринг чемпіон світу з боксу Олександр Усік. В 2016 році ця пісня стала гімном національної збірної України з футболу під час Євро-2016. В тому році УЄФА запровадила таку штуку, що кожна команда має, окрім гімну країни, має ще представлятися якимсь своїм музичним номером. І було голосування, національне голосування в інтернеті, де люди голосували, який трек буде на Євро, і обрали пісню «Козаки». Це дійсно приголомшливо. Я тебе вітаю. Дякую. Я тебе кожного разу вітаю з твоїми всіми досягненнями, які дійсно для мене завжди виявляються відкриттям. Дякую. Тому що ти не так багато про себе розповідаєш. Хотілося б більше ще про тебе дізнаватися, бо ти дуже цікава людина. Ми подивилися на природу, яка захоплює. Разом з твоєю музикою, такою сучасною, такою цікавою, яка вже увійшла в наше повсякдення, яка вже стає новою класикою, напевно, твоя музика в якомусь сенсі. І от в мене ще попередня композиція, от природа знову ж таки мене повернула, нагадала про Україну.
Яка красива країна Україна. І знову ж таки, я твоя оця композиція про козаків. Хотілося поговорити про гумор. Я не можу довго знаходитися на такому, знаєш, на такій ноті, якісь як люди знаходяться. В мене гумор, то моя така, знаєш, природня якась штука. По-перше, я народилась 1 квітня, це ж так само не просто так. Звісно, я обрала цей день, який мені пасує до мого характеру. Тому оці історії, які люди розказують, і мене так дивує, там козаки вирили Чорне море, і наші оці навіжені якісь сусіди з азіатських цих країн говорять, типу, такого щось, ой, ну такі вже там вруни, брехуни, ну щось таке, знаєш, що я їм пояснюю, люди, це гумор. Але люди не розуміють, що це гумор, вони це все серйозно сприймають і думають ще, що їх хтось обманює, чи ще щось таке. Люди, роздупліться, це гумор. Це просто гумор. Так, і розумієш, що хотів зазначити, що якщо взяти всю нашу шкільну програму, якщо взяти наші школи, все, що стосується української культури, то нам чомусь приховали веселощі. Все, що ми читали в дитинстві, це якийсь смур, це якась журба, це ще щось яке. Але це не властиво українському народу, це якось було штучно приховано. Ми веселі люди, ми винахідливі, ми хитрі, ми круті, кльові, прикольні. Я а недавно, нас з дитинства цю журбу. Макають. Нещодавно помітила, що тритомник, чи що там, сучасний словник української мови називається ну, по трьом буквам СУМ. Я абсолютно впевнена, що це знаєш, як на підсвідомість капали, що українське це сумно. Що так, українське так. Це типа недоречно, це якісь там чуть ли не брехуни, якісь дурні там, які ні, все навпаки, українці це веселі люди. Так, і все рівно завдяки людям з України, саме в Америці, виходцям з України, саме в Америці ось така цікава, ну, таке цікаве кіно. Історія і багато-багато чого, про це можна довго і довго розповідати, музика і так далі. Куди не подивись, кругом наші брали участь, люди з України. Так, я це помічав теж скрізь, у дуже багатьох голівудських проєктах і студіях, і відомі актори, і відомі музиканти, дуже багато коріння з України. Гени виходців з України, а ми так. Один у одного переймаємо найкраще. Ну так. Тому я думаю, що це просто наша риса, веселощі, гумор. Це наші властивості, це наша невід'ємність. Те, що в нас неможливо забрати, але стільки століть нам намагаються впихнути якийсь сум. Ну, яка дитина в якій школі буде вивчати сум? Відкривати сучасний український сум. Словник української мови. Не сучасний, а словник української сум. Ні, дитина не хоче це, і відбувається відторгнення. Привили те, що українцям не властиво. Це моя думка. І я з тобою погоджуюсь в цьому питанні. Розкажи, будь ласка, свої веселі історії музичні, які відбувалися в твоєму житті. Тому що, ну, в нас так, у музикантів, у нас все дуже весело завжди. Ну, є кілька історій, мабуть, не таких, може, яскравих. Колись у 2007 році у нас була презентація альбому, було дуже багато людей, було десь біля 1500 людей. Як називався альбом? «Полум'яна рута», «Тінь сонця».
Так, і значить, у мене був такий плащ, він був дуже-дуже довгий. Ну і я побіг, значить, під час концерту на інший бік сцени там погратися, ну, поспілкуватися, там покривлятися щось до натовпу, і повертаючись на свій бік сцені, розігнався, біжу, лечу з гітарою і наступаю на подол цього плаща. І розумію, що в мене ноги відриваються від землі, я починаю летіти. І в мене гітара, яка, ну, ще тоді була тільки куплена, дорога гітара Fender Stratocaster американський, хто знає, той знає. І я лечу, все, що я міг думати, це про цю гітару. Час у мене розтягнувся на кілька хвилин, мабуть. Я лечу і думаю, так, я думаю, зараз я падаю і розбиваю гітару, і це початок концерту. Так. Супер. Офігеть. Але ні. Багато років зайняття спортом, я навчився падати, я вивернувся, впав на спину, врятував гітару і впав так, що навіть ніхто цього не помітив. Після концерту люди казали, що це так задумано, що я так в польоті перемикав там ефекти гітарні чи щось таке. От. Ще одна є така цікава історія, це з приводу... Ми казали про те, що про невживання алкоголю там і так далі. Я не знаю, чи пробачать мені учасники цієї історії те, що Не розвиває їх. Ну, можна або так. Ну, коротше кажучи. Переплутай їх імена. В світі є багато людей. Ну, добре. Ну, суть в тому, що подзвонив до мене вокаліст нашої групи. Та, перекрутив. Ніфіга не перекрутив. Ви я не сказав, якої. Я в кілька проєктів грав. О, так що. Ви у Вікіпедії. А, ну, блін, все. Ну, в общем, так, ми сиділи з моїм другом, у мене в квартирі, у нас в квартирі, бо ми знімали квартиру, щось нам було скучно, ми вирішили трохи випити. Тоді я ще вживав алкоголь. Сидимо, спілкуємось, випиваємо, вже так сидимо вже, ну, добряче. І дзвонить вокаліст моєї групи, нашої групи тодішньої, і каже: Кирило, тут така справа, я дуже сильно захворів, а у нас інтерв'ю на радіо. І ти не міг би піти і дати, там, сказати пару слів. А я кажу, ну, ти знаєш, ми тут сидимо з другом, я вже там, ну, трошки не в тому стані. Він каже, та нічого, там ще прийде, ну, інший ще член нашої групи. І, типа, якось двох там відстріляєтесь. Кажу, ну, добре, я під'їхав раніше, стою, тримаюся за стовпчик, бо мені добре, і дивлюся, десь так в метрах 100 появляється цей друг, і він ледь йде, от просто. Він віляє отако зігзагами, і я розумію, що якесь буде офігенне інтерв'ю. От, ну, ми ще були, ну, скажімо так, малі й дурні. Перед записом інтерв'ю ми ще наїлися м'ятних жвачок, і там в залі в цій кімнаті з інтерв'ю там такий запах стояв, бідна ця дівчина, інтерв'юер, це нам просто жалко її було. Але це було... Ви вже потім зрозуміли, спочатку ви ж це не розуміли, чи розуміли одразу? Ні, ми це не розуміли взагалі. І взагалі я так скажу, що навіть коли ми вживали алкоголь, це було суто виключно в неробочий час, окремо від концертів, від репетицій, від інтерв'ю. Ми ніколи не вживали на концертах, я ніколи не виходив п'яним на концерт. Бо в мене були важкі партії гітарні, і я просто би не зміг. Так. Вилабати це. Я знаю, що люди люблять там під якимись речовинами виходити, там поколбаситись і все, а це, ну, тупо не моє. Мені хотілося класний перформанс, класно відіграний матеріал, класна якісна картинка гурту, ну і таке. Якось так. Як співає Тарас Петрененко в відомій пісні, тільки пісня може зупинити час. Нагадай мені ці стрічки. Пісня і музика дійсно це ті речі, які мають властивість зупиняти час. Thank you.
не знаю, можливо, для когось це не серйозна музика, але для мене це серйозна музика, вона мені подобається. І я задоволенням її слухаю. Дякую. Я цю музику, до речі, випускаю. Я роблю релізи, ну, для тих людей, які хочуть просто слухати музику, а не дивитися її десь в рекламі. Тобто вона доступна до прослуховування на всіх стрімінгових платформах, і Spotify, і Apple Music, будь-яка, Deezer, будь-яка, де ви зареєстровані. Скоріше за все, ви знайдете мою музику, тому просто треба в пошуку вбити Момот або Момот Music. Музика є в бібліотеці TikTok-у, можна знімати ролики під мою музику, там вибирати. В Інстаграмі теж є, можна сторіс використовувати, в сторіс мою музику, там велика бібліотека. Ну і не скрізь. Розкажи нам трішечки про цю цікаву композицію, яка тільки що пролунала. Ця композиція теж... Я хотів її зробити трошки більш мелодичною, більш емоційною, ніж інші рекламні якісь треки або якісь бекграунд-треки. Вона трошки так на себе привертає увагу, трошки більше від інших бекграундів. Ну, я, щиро кажучи, здивувався, коли побачив, що такий класний бренд придбав у мене ліцензію на цей трек. Сьогодні мали нагоду почути від Кирила Момота. Надалі ми бажаємо тобі тільки процвітання і нових досягнень, але так, щоб це все було гармонійно і максимально збалансовано, щоб ти отримував задоволення від життя і щоб все, що тебе... Всі люди, які тебе оточували, приносили тобі радість і всі події, щоб Україна перемогла. Я пропоную зараз, в тебе є ще якась весела історія? Чи ти третя є? Третя, тут розумієш, в нас... Завжди був такий професійний підхід до праці, що якихось смішні історії ставалися дуже рідко. Чесно, мені соромно це признатися, стільки років в музиці, і щоб так було нічого смішного розповісти. Ну, мабуть, ми просто ти знаєш, я робила саме акцент на смішних історіях, які пов'язані зі студентським життям, коли ми, так скажемо, чудили. Там зрозуміло, що коли вже там більш професійна творчість перейшла на більш професійний рівень, там вже багато часу займала робота і такі історії. Я думаю, вони також були, але їх треба пригадувати. Можливо, ти хочеш щось побажати нашим глядачам? Слухачам, нашим друзям, нашим рідним, які зараз переживають надскладні часи, і треба, щоб війна закінчилася прямо зараз. Так. Я хочу побажати усім нашим глядачам, усім нашим громадянам, співгромадянам і всім нашим друзям, ну, зараз в першу чергу мирного неба над головою, щоб воно таким лишалося назавжди. Успіхів і процвітання, і всього найкращого, що надихає. Слухайте якісну музику, будьте разом, допомагайте друг другу, ми обов'язково переможемо, бо ми є найкрутіша нація, одна з найкрутіших націй на цій землі. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! І слухаємо динамічну композицію від Крила, але я хочу цією переможною, динамічною, дуже цікавою композицією завершити нашу програму, тому що немає нічого красномовнішого, найбільш виразного, ніж музика. І саме ця музика, вона
ще раз підкреслюю, переможна. Вона заряджає на перемогу, на гарний настрій, на чудовий робочий настрій, що нам всім потрібно, і на взаємодію, взаємопорозуміння і взаємодопомогу. Розкажи, будь ласка, трішечки про цю композицію. Так, це детейлінг компанія, чи як їх називають? Мансорі – це німецька фірма, яка займається модифікацією і тюнінгом автомобілів класу люкс, і вони використали три мої композиції для представлення дизайну люксових автомобілів, як Lamborghini, Rolls-Royce і Porsche. Ось ці три моделі вони представили під мою музику. Це для мене це теж було дуже так знаково, класно. І мені здається, що дуже підходить, ті треки дуже підходять під промо саме автомобілів, крутих так, автомобілів. Так, я ті самі емоції в мене були, що воно нібито так і настільки об'єдналося, ніби так і було, і нічого не було до цього. Це просто приголомшливо, це вражає, це надихає. Дякую. Я тобі дуже вдячна. Я теж дякую. За те, що ти погодився сьогодні отак поговорити по душам. І це настільки було для мене, як сказати, такі були несподівані теми. Я всю твою музику цю слухала. Я всю її прекрасно знаю, тому що ми товаришуємо. Але все одно деякі речі, знову ж таки, як і ті речі, які я вже знала, були відкриттям, коли я сама слухала, десь ти їх показував. Так і сьогодні якісь нові композиції додалися, які мене просто вразили. І такий настрій хочу передати всім людям, щоб кожен день був сповнений відкриттями і твій, і всіх твоїх оточуючих, наших друзів, наших рідних душ, споріднених слухачів, глядачів і всіх людей, які долучаються до наших душевних музичних розмов. Теж хочу подякувати за запрошення, було дуже приємно поспілкуватися. Слава Україні! Героям слава! Тож слухаємо цю динамічну композицію, заряджаємося енергією. На перемогу вже зараз. Обнімаємо всіх. До нових зустрічей. Па-па.